Я вчила все і завжди. Тобто не було такого, що я от відсиджу цей урок, а потім почну собі вчити. Три максимальних бали з математики, української та англійської з національного мультипредметного тесту отримала цьогоріч золота медалістка ліцею номер 11 Яна Книр. Каже, це завдяки системній підготовці впродовж усіх 11 років навчання. З 5 по 12 клас я брала участь в близько 30 олімпіадах з абсолютно різних навчальних предметів. Та я завжди займала призові місця. І завдяки цьому та інтенсивній підготовці в 11 класі я змогла зібрати всі свої знання докупи і використати їх вдало в один момент. Мати таку ученицю, як Яна, мріє кожного педагога, каже і вчителька української мови та літератури Тетяна Федченко. Успіх цієї дитини в тому, що вона вміє навчатися. Це те, до чого повинні прагнути ми, вчителі, навчити дитину навчатися. Жодного разу дитина з такими здібностями не сказала, я це знаю, вона завжди уважна до будь-яких зауважень. Конкурсів у нас багато. І жодного разу Яна не сказала, не маю часу, потрібно готуватися до НМТ. За словами Яни, за тиждень до НМТ вона проходила тренувальні тести. Пробні тести показували іноді 200 балів, іноді це було 180, іноді 190. Тому, коли я йшла на НМТ, я розраховувала, я хотіла, я сподівалася на краще. Але я розраховувала на приблизно 190 балів. І для мене це було дуже приємно, коли я роблю завдання і я розумію, що я знаю все. Каже, переглянула результати, коли вже вийшла на двір. Там побачила, в таблиці зрівняла один предмет 200 балів. Думаю, так, мені цього, це те, чого я хотіла, бо я розраховувала на те, що в мене буде одна 200. Потім бачу ще один результат, також 200 балів. І третє 200, це було, я була на сьомому небі від щастя. Викладала у Яни Книр англійську з 5 класу, розповідає її вчителька Тетяна Труцюк. Каже, 200 балів Яни з її предмету не стали для неї несподіванкою. Згадує їхню переписку напередодні НМТ. Я їй написала, Яна, на тебе надіюся. І вона мені написала, я вас не підведу. На наступний день, коли сказали, що в Яни 200 балів з мультипредметного тесту, вона мені відповіла, я ж вас не підвела. Весь 11 клас ми з цим класом працювали один раз на тиждень, один урок ми проводили в комп'ютерному класі. Чому? Тому що важливо під час здачі НМТ не тільки знання предмету, а ще й знання самої структури тесту. На всеукраїнському рівні Яна посіла третє місце на Олімпіаді з правознавства, каже її вчитель Сергій Кремінський. В 6 класі вона брала участь в Бренрензі «Місто діти влада» і два роки поспіль займали перше місце і їхали на екскурсію в Верховну Раду. Пізніше в 9 класі вона пішла на Олімпіаду з правознавства і в 9 класі зайняла третє місце на області, в 10-му друге місце на області, в 11-му перше місце на області і третє місце на Україні. Розповідає, у чому секрет перемоги. Її праця там на 98%, моя допомога на 2% і 1% вдачі. Вчителька математики Лілія Сторошук каже, у 200 балах Яни не сумнівалась. Ми просто всі знали, що в Янки буде 200 балів. Тут навіть не, ну, сумніву не підлягало. Коли вона зателефонувала і сказала, що Ліля Ваня 200 балів, тут ми всі кричали в школі, що ура, що в нас є така Яночка. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.